Привіт, це коротеньке відео про кешбек від Бонобанку. В цьому відео я показую запис екрана і там розповідаю, як вивести кешбек на основний рахунок, як його можна отримати, за скільки часу, яку суму. Все це в цьому короткому відео. Хто не має картки Монобанк і хоче отримати, в описі під цим відео буде моя реферальна ссылка, реферальне посилання на те, щоб отримати картку Монобанк, а також отримати 50 гривень. Я отримаю, і той, хто перейде за цим посиланням, а потім завантажить додаток Монобанк, ми обоє отримаємо по 50 гривень. Дивіться. Якою була б ваша відповідь, якби хтось запитав вас, хочеш через 2 роки, дам тобі 1000 гривень? Хтось сказав би, та на що воно мені потрібне? Та ні, то довго чекати через 2 роки, хто його знає, буде чи не буде. А хтось сказав би, добре, давай, буде то буде, не буде то не буде. От. І сьогодні таке відео про кешбек. Кешбек. Повернення готівки, так якщо дослівно перекласти. От. І пройшло приблизно 2 роки, і от ми заходимо в Монобанк. Тут я натиснув, щоб сум не було видно, то замість них такі всякі різні смайлики. Натискаємо знизу кешбек. І тут теж смайлики. Але якщо я натисну на нього, чик, тут є 1008 гривень. Приблизно на протязі 2 років. Може менше, може, ну я точно не знаю. Приблизно на протязі 2 років от назбиралася там різними копійками така сума кешбеку від Монобанку мені. От. І зараз я його буду виводити. А якби я колись не слідкував за цим, сказав, на що воно мені потрібно, так довго чекати, от, то, звичайно, цього не було б. Хоча тут можна виводити від 100 гривень, можна виводити на основний рахунок. Але я чекав до 1000, і зараз виведу 1000 гривень. Нажимаю кнопочку «Вивести кешбек». Ага, податок на дохід 19,5%. Сума вашого доходу після сплати податку становитиме 811 гривень 69 копійок. Ну та що ж, як, де діватися, мушу погодитися. Погодитися. А на який рахунок воно вивело, цікаво? Не знаю. О, приємний звук. Дальше. От я за тим всім слідкую, які партнери Монобанку дають який кешбек. Особливо то цікаво дивитися там, ну завжди тут є на продукти. Є продукти і ще якась категорія. Дуже важливо, коли є категорія авто та АЗС, повертається 3%, якщо власними коштами розраховуватися. І тоді я ще дивлюся, які акції на яких заправках є. Чи мені вигідніше на ОКО заправлятися, чи мені вигідніше на якихось інших, там на BVC, чи ще на якихось. Де мені яку знижку пропонують, чи Глузко, там, то все рахую, де краще, де ближче. От, наприклад, тут бачимо в цьому місяці мережа АЗС Глузко 5% дає мережа, повертається, і ще Монобанк 3 разом 8% від витрачених коштів повернеться кешбеком на цей рахунок. Їх можна вивести, коли тут будуть не нулі, а 100 або більше. От такі-то справи. Як то кажуть, мєлоч, но приємно. Копійка до копійки, копійка гривню береже, згадалася така приказка. І тих 811 гривень, які я вивів, я зможу з ними зробити щось корисне. Ось таке відео.